Хто і як розхитує Україну? Чому у селі Верхня Рожанка, що на Львівщині, місцеві оголосили про створення окремої сільради та проголосили інший державний стяг – жовто-синій, а не синьо-жовтий, як у Конституції України? І що на цьому псевдозібранні робив скандальний активіст з Дніпра? Тіща, що продала біля неї. Та можливо, все ці... І вона не хоче повертати цю землю, бо вона взяла гроші... Зрозумійте мене, всі землі навколо вас, можливо, це ваші землі. Рік по Нормандії. Чому і досі триває московський терор? Що змінилось з часу Паризького саміту лідерів країн нормандського формату? Хитке перемир'я чи послаблення українського війська? І коли таки закінчиться війна на Сході? Усе найважливіше у четвер, 10 грудня о 19.15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.